з учнями. Ходімо до школи. Сказав загадковим голосом учитель і попрямував у сад. Так, наша школа буде тут, під блакитним небом, на зеленій травичці, під гілястою грушею. Незвичайна школа, незвичайний вчитель. Ми ретельно готувалися до цієї радіогазети, тому що Василь Олександрович, він зробив багато робіт, які допомогли зараз вчителям працювати в педагогічному напрямку сьогодення. Вчитель повинен знайти підхід до дитини. Він не повинен її постійно критикувати. Він має бути для неї, для нього другом в першу чергу. Річницю з дня народження Василя Сухомлинського у першій українській гімназії розпочали святкувати з понеділка. Тематичні радіогазети та стінівки, конкурс ілюстрацій і святкові уроки готували вчителі та учні, які вивчають основи педагогіки в школі. З першого року заснування закладу ми ввели такий предмет, як основи педагогіки, який діє за авторською програмою вчителя нашої гімназії, вчителя-методиста Галини Іполітівни Бережної. І сьогодні ми відзначаємо день народження славетного нашого видатного українського педагога, гуманіста Василя Олександровича Сухомлинського. Для всіх дітей і вчительського колективу був незвичним, тому що цілий тиждень діти знайшли собі таку справу до душі, яку виконували креативно, виконували із зацікавленістю. На першому уроці старшокласники читають для молодших казку Василя Сухомлинського «Хризантема й цибулина». Рожевим світом і милувалося своєю красою, і квіти шепотіли, які ми красиві, а поруч із хризантемою росла цибулина, ну, звичайнісінька цибулина. Завдання ж малечі – намалювати ілюстрацію. Давайте сонце. Ми малюємо малюнок, який відповідає цій казці, бо тут жінка тримає цибулю та малюється хризантемою. Ми малюємо ще будинок, бо в казці теж про нього говорять. Ми вважаємо, що ця казка говорить про те, що якщо про двох людей кажуть одне і те ж, то не можна ревнувати з інших людей. Ми намалювали момент, коли дівчина заходить до саду та бачить цибулю та хризантему. Потрібно судити не за його красою, а за його дії і вчинки. Заняття продовжили за вченням Василя Сухомлинського на вулиці із руханками та конкурсами. Сьогодні нова українська школа дуже актуально використовує педагогічні ідеї Василя Олександровича Сухомлинського, тому що в центрі його педагогічної системи стоїть дитина, дитиноцентризм. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.